відродження на нових теоретико-технологічних засадах системи позакласного і позашкільного військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, сприяння популяризації військово-спортивних ігор типу національної дитячо-юнацької військово-спортивної ігри «Хортин Патріот» та «Сокіл Журав», сприяння розвитку дитячих, учнівських, молодіжних, громадських організацій, центрів та спортивних шкіл національного виду спорту України «Хортингу» з метою розвитку, зміцнення фізичного, морального, духовного здоров'я дітей та учнівської молоді, встановлення майбутніх патріотів, захисників вітчизни. Внесення до державних стандартів повної загальної середньої освіти змін щодо забезпечення об'єднання предмета фізична культура з предметом захист вітчизни в єдину галузь військово-патріотичне виховання та фізична культура. З метою підвищення якості військово-патріотичного виховання та фізичної підготовки учнівської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах. Перенесення викладання предмета захисту вітчизни із 10-11 класу в 7-8 класи з метою забезпечення підвищення ефективності допризовної підготовки військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Військово-патріотичне виховання громадян України в основному розглядалося у контексті загальної допризовної підготовки молоді. Наразі в Україні не проводиться системна і цілеспрямована робота з військово-патріотичного виховання та учнівської молоді. Тимчасове вирішення зазначеної проблеми можливе за рахунок збільшення кількості заходів і обсягів фінансування в рамках реалізації суміжних державних програм, що включають елементи військово-патріотичного виховання. Проте використання такого підходу не забезпечить цілеспрямованої, комплексної, системної, послідовної і взаємоузгодженої за часом, ресурсами та результатами діяльності органів державної влади, громадськості щодо військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Використання програмного методу забезпечення створених єдиних нормативно-правових, інституційних, організаційно-методичних умов, єдності критеріїв ефективності, повного залучення до максимального використання можливостей органів державної влади, загальноосвітніх навчальних закладів і громадськості щодо військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України. Шляхи і способи розв'язання проблеми. Виконання концепції програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України передбачається протягом 2015-2020 років.